звати Далі Жгута, і я з компанії Ukator Group. Яка займається хостингом у всіх його проєктах. Починаючи від шард-хостингу, клауд-хостингу, дедикейт-хостингу. І практично 95% наших потужностей є на основі Unix-подібної системи. Це і Linux, це і FreeBSD, це Solaris. І компанія дуже робить великий акцент на відкритому програмному забезпеченні, оскільки ми надаємо супорт для наших кастерів, погоджуємо різні платформи для хостингу, в плані як хостингові панелі безкоштовні, які є сьогодні в інтернеті. Конфігуруємо для них поштові сервера, веб-сервера, і ми дуже чітко працюємо з програмним забезпеченням. Оскільки я є один з системних адміністраторів компанії і маю дочинення, як кажуть поляки, з програмним забезпеченням кожного дня, я би хотів розказати вам про можливості, які відкриває MacOS для вільного програмного забезпечення. Для всіх вас відомо, що MacOS досить популярна операційна система в світі, їхні лаптопи, десктоп-станції, зараз айфони. Багато людей розробляють програми забезпечення, як від айфони заробляють на цьому гроші, залічують їх на апсторе. Але є також і ніша для безкоштовних, повністю вільного програмного забезпечення MacOS. Можливо, хтось не знає, а можливо і знає, FreeBSD завжди і все своє існування. MacOS все своє існування починає з BSD-систем. І в основі MacOS є повністю BSD-like system. І одною з особливостей MacOS, яка зараз можна акцентувати, це коли ми перейшли на Intel процесори, вони взяли FreeBSD ядро і також розробники самої MacOS вирішили, що потрібно імплементувати в саму FreeBSD багато вільного програмного забезпечення, яке, наприклад, як Apache, MySQL, Postgres, PHP, Ruby, Python, це розробницькі мови, LibreOffice, зараз він LibreOffice був OpenOffice. Всі вони імплементовані в MacOS за допомогою групи розробників всередині самої компанії і також зовнішніх компаній. Apple підтримує не тільки свої власні проекти, вони також вкладають гроші в розробку інших програмного забезпечення, які ви можете встановити на MacOS. Вся ідея встановлення вільного програмного забезпечення в MacOS є досить хитро схована в самій системі. Для того, щоб це зробити, ви в першу чергу мусите встановити на MacOS X-коди. Це програми для розробки програмного забезпечення під MacOS. Наступним кроком вам прийдеться скачати порти. Такі самі порти, як і FreeBSD. Вони повністю, ну, практично на 80% схожі. На сьогоднішній момент ці порти налічують 17833 пакети, які є вільні. Скачавши ці порти, можете встановлювати вільне програмне забезпечення. Ну, наприклад, по замовчуванню MacOS використовує як термінальні клієнті Bash у версії 3.0. Фактично всі сьогоднішні сучасні Linux користуються вже Bash-ом, оскільки я пам'ятаю, четвертий. Його по замовчуванню немає. Дуже досить проста і хитра операція, ви після того, як встановите порти, ви можете зробити команду port switch bash, знайти порт, його опис, наступною командою ви робите port install bash, встановлюєте, він автоматично сам витягується з залежності. Ну, наприклад, що би я ще хотів таке відзначити, тут було б десь прозвучало запитання, чи є Postgres на MacOS. Є Postgres, він так само ставиться з портів. Є так само MySQL, є SQL Lite. SQL Lite взагалі стоїть по замовчуванню. Apache, модулі Apache. Все це можна поставити з допомогою портів, MacOS. Але це не єдина система для встановлення вільного програмного забезпечення в MacOS. Є також, є дуже подібна на Debian-like система, тобто вона стягує вже готові скомпільовані пакети.
то порт він так само, як FreeBSD, компілює будь-яку програму з сорсів, а менш, будемо так говорити, менш затратний по часу, це є фін. Хоча я спостерігав, що на протязі двох останніх років вже сам фін втратив популярність. Кількість програмного забезпечення в ньому не зростає. Але це є хороший спосіб, щоб встановити, наприклад, якусь програму, яка є в дебінівському репозиторії. Ви за допомогою цього фінка можете стягнути і поставити, навіть не знаю, можна гном поставити на MacOS і користуватися двома графічними інтерфейсами одночасно. А, я хочу сказати ще один нюанс. MacOS до минулого року підтримувало повністю XOR. На сьогоднішній момент підтримка XOR, який використовується на сьогодні в Linux, припинена, але в його місці є програмний пакет, який називається WARP. Це практично той самий XOR, але він перекомпільований для використання графічного інтерфейсу останньої версії MacOS, який називається A. І про останній пакет, який я би хотів сказати, це для вбитки Ruby. Всі зараз дуже досить популярна мова, я вважаю, це скриптова мова програмування. Ruby, дуже багато людей на ній пишуть, розробляють свої стартапи. І оцей пакет HomeView, це практично обгортка, написана на Ruby повністю для встановлення вільного програмного забезпечення MacOS. Але кількість імпортованих програм, які підтримують HomeView, є приблизно 2500, що є набагато менше, ніж рідний MacOS, який підтримується Apple зсередини. Крім того, ще один великий плюс, я вважаю, MacOS, оскільки вона все-таки платна, тобто її ціна на ринку це, не будемо сказати, набагато дешевше, ніж Windows і інші платні операційні системи. Вони не продають, а дають девелоперам своє ядро в відкритому коді, і його можна модифікувати, але коміти так само, як і FreeBSD, відбуваються після перевірки відповідними людьми, які є всередині. От так я би хотів на цьому закінчити. Тобто не втік далеко MacOS від Unix систем, хоча він платний і популярний, і люди купують програми на App Store, але все одно будь-яка людина, яка має технічну справу з якимись технічними речима і з популярними речами, такими як бази даних, веб-сервер. Я, наприклад, використовую там дуже часто iSCSI, які потрібні мені в роботі. Все це є в MacOS, воно є в відкритому коді, його можна скачати, встановити і користуватися. Дякую. Питання? Питання. Можна вопрос? Так. Прошу. По поводу все-таки бронирования XOR в последних версиях, как получается после перекомпиляции вообще совместимость с классическими приложениями X-Linux? Насправді це XOR, це, будемо так сказати, нова обгортка для того самого старого XOR. І програми, які знаходяться в MacPorts, вони вже переписані, тобто адаптовані для використання з АКУ і з новим XOR. Це саме Apple, тобто мейнтейний XOR, MacPorts, і там навіть є спеціальна бітка, яка називається Aqua, де будь-яка програма вже переписана з використанням Aqua Coca інтерфейсу. Тобто можна використовувати XOR старий. Ну, наприклад, є така програма, де це XNMAP, сканер мережі. Він написаний під XOR, його компілюється, він працює, виглядає так само, як Linux. Спасибо. Ще питання. А які є системи віртуалізації під MacOS, крім Parallels? VirtualBox – це сама. Вона є одночасно, тобто сам. Є VirtualBox. Parallels, я би не сказав, що це є система віртуалізації. Parallels є сильно закручена під віртуалізацію Windows в MacOS. Хоча, для чого ставити Windows в MacOS, якщо це є річ?
Ні, ну просто, наприклад, якщо стоїть задача для веб-розробника, йому треба тестувати десь ті сайти, він би хотів собі розвернути якийсь веб-сервер на тому, то краще робити то засобами отого мампа, чи все ж таки ставити віртуальну машину? Чого віртуальну машину ставити? Ну, питання, якщо хтось займається веб-розробкою, є два шляхи. Встановити Apache, MySQL, PHP вже є в MacOS стандартна інсталяція. Тобто окремо встановити Apache, MySQL там, чи Postgres, чи іншу базу даних і користуватися сервісами. Ну, приблизно старт сервісів дуже подібний на FreeBSD, ну, чуть-чуть відрізняється. Або встановити той же самий вам і розробляти. Тобто сумісність сайтів, які розроблені з допомогою MacOS і вам. Буду так говорити, вам це дуже спрощений конфігурування веб-сервісу для того, щоб просто потестити все. І, наприклад, з іншими хостинговими платформами, які там на Apache, 100% сумісні. Ну, можливі варіанти, що будуть відрізнятися версії PHP. FreeBSD не біжить вперед за версіями мов програмування, наприклад, по замочуванню Python 2 і 5. Хоча на сьогоднішній момент вже є 2.7. Його можна так само з допомогою MacForce поставити, буде 2.7. Ruby так само не остатня версія, PHP не остатня версія, MySQL не остатня версія. По замовчуванню. Але їх можна встановити останні. Скачати крути і встановити останню версію. Прошу. У мене одне питання. Власне. А нема суперечності з ліцензійною угодою, коли ти це робиш? Коли, ну, MacOS в тебе встановлено, що чи вже це дозволяє ліцензійну умову? Так. Maintainer MacOS є саме Apple. Так, то це офіційно дозволено? Це є офіційна гілка вільного програмного забезпечення MacOS. Просто про неї мало хто знає, тому що не користується. Є App Store. Тобто це не вважається обхідним маневром щодо самої операційної системи? Ну чому обхідним? Ну, мається на увазі, що ти її модифікуєш незаконно. Це в межах закону. Ні. Єдине, є список, називається на сайті Apple.com. Цілий розділ, який називається Open Source. Навіть воно звучить так, www.opensource.apple.com. Будь-яка версія MacOS починає з 10-ї, можна ядро скачати. Розробницькі, ну, Developers Tools, починаючи з версії 2X. Це повністю всі утиліти для розробки. Тобто для бібліотеки. І вони є безкоштовні. Ти реєструєшся як розробник, ти їх скачуєш. Достатньо Apple ID. Все. І, наприклад, сама Apple, тобто є список відкритих проєктів, які приблизно біля, ну, 8 екранних сторінок, і закінчується воно там ZSH, який можна поставити мені відкритий ZSH. А починається, ну так, по алфавіту, A-Port Family для MacOS, який є ніби утилітою MacOS, яку ти купляєш з MacOS, але вона є в відкритому коді, її можна скачати і модифікувати її. Ну, тобто, коли ти, тут є два варіанти. Твій мем Apple ID по замовченню він не є девелопер. Тобто ти не маєш права розробляти, модифікувати код і все таке речі. Ти мусиш поставити галочку, що я стаю девелопером, я беру участь у вашій програмі, тобі генеруються спеціальні ключі при компіляції самих програм, які визначають, що це ти її компілював. І в кінцевому варіанті, тобто ти не зможеш, наприклад, без допомоги Apple продати своє програмне забезпечення і навіть якщо воно там було модифіковане, щоб стягнути сурс-коді, тому що в код компільованої програми вживається твоє ім'я. Ясно, дуже дякую. Ще є питання? Добрий день, мій економічний вопрос, або закон серверне MacOS. Я вам скажу так, що саме MacOS вже більше не будемо так говорити, не на офіційному рівні, не серйозно підтримує MacOS серверного рівня. Він є, його можна купити, він коштує в два рази дорожче, ніж такий MacOS.
Але для чого купляти macOS сервер, якщо є той же самий FreeBSD сервер, який по функціоналу є практично знак? Що ви можете зробити, ну, чого вам не вистачає в FreeBSD або в Unix, що є в macOS? Нам функція позиційного вопросу, і насправді, що ось тоді розробки є і не є виходити приложення, це не дуже важко говорити. Должна бути фундішна перспектива, то вона буде списати роботу. Тобто на фундішній сиді сидять дозволені. От виникає спробу, забудете, наприклад, тут саме Python C300, то використовує тільки ті обліки бібліотеки. Потім міняємо роботи на серверній стороні, яка розвивати вас формат. Потім нам треба роботи в самому клубах, як це тільки в Linky, ну, я вам скажу так, що я дуже часто пишу скрипти на macOS, на Python для роботи з іншими програмами, достатньо які там ми використовуємо в компанії, і там, будемо так говорити. Сумісність бібліотек зведена практично до 100%, які є в Linux, в FreeBSD, в macOS. Я просто або погано чую, що там таке є в цьому open сервері macOS, тому що нема... Чи питання ідентичної роботи, воно працювало ідентично, не просто одинаково? Ну, по-перше, ви завжди маєте пам'ятати, що навіть написаний скрипт в Linux, його не так же просто імпортувати в FreeBSD. Назви бібліотек відрізняються. Раз. Ну, якщо про Python говорити, там, чи про Ruby, там, бібліотеки є однакові. Шляхи різні. Робота з файловою системою тут використовується одна. Ну, тобто Unix з файловою системою є абсолютно однакова, але macOS використовує HFS, своєрідну файлову систему, яка має власні атрибути, які немає, наприклад, в Linux, в X2, X3, навіть в X4, і при місті в UFS немає. Ви маєте пам'ятати, для чого ви це робите. Якщо ви хочете просто оформлений скрипт робити, то потрібно використовувати речі, які є там, там і там. Тобто сумісність, ну, все залежить від якій задачі, з чим вони мають працювати. Потрібно завжди говорити. Прошу. Не цікаве питання про перебування макоса, що вони подають дію макоса окремо без апаратури, раз і два, чи передбачають незвичні комп'ютери цієї системи для запуску будування машини, для тестування веб-сайтів на Safari чи для користування Xcode? Ну, бачите, я от зараз знаю, Ubuntu йде тим шляхом, вона створює ніби свій магазин, де є програми забезпечення. Apple пішло вже цим шляхом давно. Я не зустрічав, що можна купити просто macOS, от коробку з macOS. macOS прив'язується до железа, або до вашого Apple ID. Тобто, я, наприклад, бачив ситуацію, коли людина в віртуальному середовищі використовувала свій власний Apple ID. Якщо вона раз вже купила цей macOS, вона його запускає в віртуальному середовищі. Паралельно, здається, робить віртуалізацію, в якій можна крутити macOS. Я не пам'ятаю, чи VirtualBox. Все дуже прив'язується до ідентифікатора вашого железа. Це раз. Тобто, ви раз купили, наприклад, ноутбук, ви зареєструвалися, і після того, навіть якщо ви повністю переставите операційну систему, ну, тобто у вас там полетів інчест, ви його просто міняєте, запускаєте інсталяційний пакет, і він сам конектиться до Apple, знає, що ви це вже купили, і він вас другий раз не черпає. Тобто, ви купляєте операційну систему раз. І вона прив'язується до вашого Apple ID. Але є прив'язка і до самого железа. Тобто... Ну, питання... Ви розумієте, що вартість самого железа є набагато вища, ніж вартість операційної системи. Я так догадуюся, що Apple вже включив вартість железа, вартість програмного забезпечення, і просто його потім продає практично за безцінь. $20 за операційну систему – це навіть смішно. Я тут можу від себе додати, що я маю певний, ну, навіть не я швидше, поряд зі мною сусіди з цим столом, маю досвід віртуалізації Apple, то, що ви говорили, через SSX вимиває. То, якщо так говорити чесно, це можна провернути з допомогою Apple ID на навіть так званому хакінтоші апарату, тому мається на увазі спеціально зібраній машині. Але в принципі для гладкого пробігання цієї процедури
слід купити апаратний Apple Server. Такий є. І на ньому встановити SSX, і тоді ті MacOS, які будуть бігти в SSX, будуть пізнавати своє рідне апаратне забезпечення і будуть бігти так. Тобто це є такий спосіб віртуалізації. Купити або Apple Server, які продаються окремо апаратні, або Apple Workstation. Така достатньо потужна система з великою кількістю пам'яті, на якій можна розгорнути SSX і в ньому, наприклад, здійснювати запуск MacOS X. І вони будуть дійсно ті MacOS X пізнавати це залізо своє. Дякую.